Вітаю, з вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про волонтерів в зоні бойових дій. В нашій студії представник цього руху Олег Тютюник. Олеже, вітаю вас. Доброго дня. В мене перше питання до вас. Коли ви зрозуміли, що не можете стояти осторонь і взагалі ви лише воєнний волонтер? Давайте я спочатку на друге питання відповім. Звичайно ж, ні. Коли почались вже активні потужні бойові дії, це вже червень, липень, серпень 2014 року, з'явились звільнені міста і села, і там була доволі важка гуманітарна ситуація. Люди потребували всього самого необхідного. Підприємці, які в цих селах, в цих містечках тримали крамниці, звичайно ж, або поїхали, або да, ну, як мінімум припинили свою працю. І люди залишились без самого необхідного, а можливості виїхати кудись на мирну територію і придбати, не завжди була можливість виїхати, а навіть не було і грошей. І хлопці, військові, з ким ми спілкувалися, кому ми допомагали, почали звертатися з доволі дивними проханнями: дитяче харчування, дитячі памперси. Ми посміялись, але коли приїхали в ту ж саму звільнену Красногорівку і побачили на власні очі, що там відбувається, і практично з початку своєї волонтерської діяльності ми почали співпрацювати і з військовими, і з цивільними, з місцевими мешканцями. Тому я б не сказав, що це якось відокремлено. Так, так. Це відповідь на друге питання. Відповідь на перше питання. Коли ви зрозуміли, що не можете стояти і дивитися? У 2004 році на Помаранчевому Майдані. Я тоді вже розумів, що це так не минеться. У 2008-му я вже однозначно був впевнений, що воювати ми будемо. Коли, як? Бачите, тепер знаємо. Так, це точно. Волонтерство взагалі це просто брати і робити? Чи ви якось навчались цьому? Чи в процесі навчались? Ви знаєте, вийшов ти, я живу в багатоповерховому будинку. Якось приїхав додому пару років тому, у лютому був дуже потужний снігопад. Достав лопату зі свого авто і почав прибирати сніг. Чи потрібно щось для цього? Чи чекати, поки прийде завтра двірник і прибере цей сніг? Звичайно ж, ні. Тобто це просто бути людиною, просто бути небайдужим до себе і до своїх оточуючих. Я гадаю, що цього достатньо. Згодна з вами. А як найкраще комунікувати? Ось це найголовніше, мабуть, завдання волонтера, так? Це комунікація військових, наприклад, і з усім світом, з населенням. Тут погоджуюсь. Певною мірою, дійсно, волонтери були тим зв'язком з Україною. Це зараз більш розвинені технології, практично у всіх хлопців є смартфони, є інтернет. А 2014-2015 рік вздовж лінії зіткнення практично не було мобільного зв'язку. І хлопці отримували інформацію про політичний стан, про економічний стан держави від нас. Дійсно, це було дуже важливо. У них не було зв'язку навіть іноді подзвонити рідним, щось. Ми передавали. Передавали листи, я так розумію. Так, тоді. Так. Навіть такі речі відбувались, бо 2-3 кілометри від'їздив від фронту, все, є зв'язок, є вже якась інформація. Але ж тоді, 2014-2015 рік, коли були практично постійні бойові дії, хлопців не було такої можливості. Дійсно, ми були тим дротом, зв'язуючим, інформуючим їх близьких про їхній стан, так, і так. Хлопців про те, що відбувається у нас в мирній Україні. В чому взагалі секрет гарного волонтера? Які якості повинні бути, мабуть, волонтера? Мабуть, ми повернемось до моєї першої відповіді. Просто бути людиною небайдужою. Я думаю, що немає якогось суперсекрету. Хтось
дуже гарно робить свою справу, хтось трошки гірше, але головне просто робити свою справу. По мірі можливості, просто звісно. Не бути байдужим. Тобто не треба згоряти полум'ям за півгодини. Це ні вам, ні нікому не потрібно. Але не бути байдужим, завжди зберігати в своїй душі тепло і бути здатним цим теплом ділитись, я думаю, цього достатньо. Ось це, мабуть, важливо ще спілкування з військовими. Коли ви туди приїжджали, так, ось у 14-15-му, коли ви були містком між Україною і військовими, ще вміння поспілкуватись, так, почути їх, співчувати, мабуть, ви знаєте, або допомогти, мабуть, якимось словом. Ось. Мабуть, це стало більш актуальним вже пізніше, 16-17 рік. 14-15 рік, коли все було доволі зрозуміло, коли ми зрозуміли, що це справжня війна, що на нашу територію зайшли збройні формування іншої держави, що це все не ігри, це не сепаратисти, це не якісь там, не знаю, бандитські збройні формування, які там мисливські карабіни взяли. Так, це все, так. Все було не так. Агресор, і тоді було трошки простіше. Заради чого? Тоді у хлопців, хто опинився на передовій, і мобілізовані, і добровольці, в них було все просто. А вже от 16-17 рік, на превеликий жаль, тодішня влада, на мій погляд, медійний простір програла ворогу. Здійснювались постійні, і вони і продовжують здійснюватись медійні атаки, які абсолютно різні цілі переслідують, але нам не дають заспокоїтись. Нас постійно тримають в такому стані тривоги, що відбувається, зрада, перемога, хто зрадив, хто не зрадив, хто правильно, хто неправильно робить. І ось тут дійсно вже виникла проблема, коли хлопці перестали розуміти, що ж насправді відбувається. Коли більшість цивільних, які в 14-15 році були перелякані тим потоком інформації з війни, з телевізора, коли по колишньому проспекту Правди, з колишнього Красноармійська, караванами їхали швидкі допомоги з сиренами, люди все це бачили. Люди все це бачили, сприймали, так, а зараз… Але в 16-му році вже армія виконала свій основний обов'язок. Вона спинила цю хвилю, і люди справді відчули себе в певній безпеці. І дуже швидко забули, що війна справжня, що вона нікуди не поділась, що від нашої домівки до крайньої точки, до ворога, всього-навсього 220-230 кілометрів. Менше. Навіть менше. Так, коли прийшли такі зміни, взагалі в воєнному волонтерстві теж що змінилося? В порівнянні з 14-м. В воєнному волонтерстві дуже змінилася ситуація, бо 14-й рік це були предмети самої першої необхідності. Це було потрібно все. Хлопці були, вибачте, в ризових капцях, в кедах, в кросівках. Ну, тодішня форма дубок, яка плавилась, яка горіла, яка приварювалась до тіла. Ми везли? Везли форму. Бронежилети, так, яких так, і, да, а скільки було такого, що тільки відвезли, 2-3 дні прийшло, дзвонить знайома волонтерка з Константинівки, до речі, вона зараз в 128-й бригаді несе службу, підписала контракт, дзвонить, каже, хлопців обстріляли градами, все, що ми привезли, все згоріло, і треба все це знову. І такого було, ну, доволі багато. На сьогоднішній день ситуація геть інша. Держава зуміла взяти на себе речове забезпечення, майнове забезпечення, ну, доволі на високому рівні. І таких питань, як привезти берці, бо хлопці, вибачте, в ризових капцях, наразі нема.
Є велика потреба в складних електронних приладах, це прибори нічного бачення, це тепловізори. З цим нам, на превеликий жаль, поки що відчувається певна нестача. Так. Це питання на себе взяли і продовжують такий фонд, як «Повернись живим» Віталія Дейнеги. Вони молодці, вони дуже на високому рівні фаховому все це роблять, обслуговують, ремонтують прилади. Бо це складна електроніка, а в умовах окопів вона доволі часто виходить з ладу. Так. А як звичайний українець от саме зараз може долучитися і допомогти? Можливо, ви скажете, як це робити найкраще, найякісніше, так, щоб допомога дійшла? Ну, це такі запитання, я не зовсім розумію, як правильно на нього відповісти. Якщо ти не байдужий, якщо ти не всидів вдома, то ти вже в темі і вже щось робиш. На превеликий жаль, багатьох, хто стомився, хто вигорів за ці 5,5 років. Так, з волонтерів, які відійшли від цього руху. Але я впевнений, якщо ситуація загостриться, якщо буде знову ситуація схожа на 2014-2015 рік, люди повернуться в стрій і вони будуть поруч з нами. Як можна долучитися? Є у нас така дніпровська організація волонтерська «Щит Дніпро», в Фейсбуці є в них сторінка. Є у нас така організація, як «Штаб національного захисту Дніпропетровської області». Вони теж багато чого роблять, допомагають. Є у нас така волонтерська організація, як «Павучки Дніпра». Теж в Фейсбуці у них є своя сторінка. Якщо нема можливості поїхати щось, одвести, нема транспорту, нема часу, нема фінансових можливостей, завжди можна знайти там в суботу чи в неділю півдня і прийти, наприклад, допомогти павучкам Дніпра, плести сітки маскувальні, бо з ними теж, на превеликий жаль, велика нестача в військах. Так. Ви сказали, багато волонтерів вигоріли, так? І взагалі волонтерство – це небезпечно. Нещодавно на Донеччині за українську мову так вбитий волонтер Артем Мірошниченко. Так, і дуже сумно, дуже. Це дуже сумно, але от якщо до вас звернутися, чи були у вас випадки, коли ви відчували, що вкрай небезпечно, потрібен захист, допомога? Так, так, в мене були випадки такі. Розкажіть, будь ласка. Був випадок, коли я пересікся з двома хлопцями, які опинились вихованцями якогось бійцівського клубу. І моя українська мова, і певні ознаки на моєму одягу хлопців трошки вивели з рівноваги. Я тоді вимушений був запобігти конфлікту, я пішов, бо я розумів, що це закінчиться проламаною моєю головою. Що з цим робити? Погляд, випадок з загиблим Мірошниченко каже, що вбивають же ж не тільки волонтерів. На превеликий жаль, я тут, в Дніпрі, в рідному місті, я іноді стикаюсь, коли мені роблять зауваження в брутальній формі за мою українську мову. На жаль. Українцям буде небезпечно. Не просто волонтерам, українцям буде небезпечно. Що з цим робити? Я бачу, по-перше, це повноцінний закон про самооборону, про самозахист, якого в нас на сьогоднішній день нема. І певних границь, правил, так, кордонів. Де самооборона, а де у нас нема. Кожен слідчий в кожному випадку вирішує це на свій погляд. Тобто закону, де б було чітко сформульовано, що є самооборона, самозахист, в яких умовах це самозахист, а в яких вже ні, в нас нема. А вже після цього я двома руками за закон про короткоствольну зброю. Нещодавно, до речі, Верховна Рада прийняла закон, що надає статус учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. І як ви гадаєте, волонтери мають право на УБД? Складне запитання. По-перше, на мій погляд, певні
дії по роздачі УБД учасника бойових дій, ну, на мій погляд, наліво-направо. Я знаю багато людей, які були там, ну, 3 дні, тиждень, які були в бойових підрозділах, але не приймали участь у бойових діях взагалі, ніяким чином. Ну, тобто, я би розділив. УБД – це УБД. Це люди, які приймали участь у бойових діях. Перша лінія, друга лінія, неважливо, це УБД. І якісь пільги для людей, які приймали участь в захисті держави. Це, можливо, там статус учасника антитерористичної операції, там, операції об'єднаних сил з певними пільгами. Але я б їх не прирівнював. Бо учасник бойових дій це учасник. Це окремо. Я так розумію, ви казали, так, приводили приклад, що ваша знайома волонтерка, вона пішла на військову службу. Так. І взагалі, чи часто таке буває, коли вам волонтери йдуть? Насправді, доволі часто. Я знаю багато, хто волонтери в 14-15 рік і в 15-му або в 16-му підписали контракт і пішли на службу, бо бачили, що волонтерство в тому форматі, в яке було потрібне 14-15 рік, вже відпало, вже це, ну, трошки іншого вигляду набуло, трошки іншого формату, а люди вже, ну, як вийшли на певний рівень щось робити, розуміння, і зупинитись вони вже не могли. І вони підписали контракт, і так само можу навести приклад доволі багато хлопців, хто і добровольців, і мобілізованих, хто після закінчення контракту, після служби підключились в волонтерський рух. А у вас не було бажання? У мене було бажання, мій особистий шлях почався через військкомат. Я перший раз у березні, коли почались події в Криму, пішов до військкомату. Ну, так як я за станом здоров'я не строкову службу не проходив, ну, до мене певне відношення було. Я раз у травні, я другий раз запропонував свої послуги в військкоматі, теж був проігнорований, а вже в травні, здається, в червні я познайомився з доволі цікавою людиною, з отцем Дмитром Поворотнім. І він мені допоміг знайти себе вже в волонтерському руці. І вже десь через місяць, через два вже активних волонтерських своїх якихось дій, розмови з хлопцями там напередку, переконали мене, що те, що я роблю, не менш важливо, ніж зі зброєю в руках бути в окопах. Так. У вас, мабуть, є зараз на передовій, так, в зоні бойових дій, оскільки ви туди їздите часто, є, мабуть, хлопці як друзі, так? Звичайно, яких можна назвати друзями. І наскільки багато їх, наскільки часто ви спілкуєтесь, і зараз, мабуть, за допомогою соцмереж розкажіть. Знаєте, таке теж питання складне. Не можу сказати, що ми там по 10 раз на дню і дзвонюємось, там цікавимось, а що було там на сніданок. Ні, звичайно, це трошки інші відносини, але вони є. І за першої потреби спілкуємось періодично, там, і списуємось періодично, там, цікавимось, як справи, там, дні народження, якісь особисті свята, вітаємо одне одного, пам'ятаємо, звичайно, одне одного. І якщо є якась потреба, якщо є якесь прохання, або у мене до них, або в них до мене, це, ну, звичайно, реакція миттєва на такі прохання. Взагалі, про волонтерство – це дуже велике психологічне навантаження, так? Що вас надихає займатися волонтерством? І як тягнути це фізично? Знаєте, мабуть, надія на те, що такі для наших дітей це дійсно буде для наших онуків рідний край, і це буде така, ну, цінність, за яку, мабуть, не шкода і життя віддати. Так, розумію. Можливо, це високі слова, ну так. А як ви оцінюєте роботу нашої влади, наприклад, останні
останні події – це зустріч нормандської четвірки? Ну, на превеликий жаль, ми ж багато чого не знаємо. Та частина інформації, яка нам яка в нас в доступі, яку ми можемо аналізувати, вона доволі різнобарвна. Я 2 дні вже читаю, там не полінився, пошукав німецькі засоби масової інформації. Німецькі не знаю, але є Google-перекладач, який дозволяє зрозуміти да, про що йдеться мова. Мені важко давати оцінку. Ну, оптимізму в мене немає, скажу так. На превеликий жаль, те, що відбувається, те, що я бачу, недосвідченість нової влади, небажання брати досвідчених людей зі старої команди 5-го президента, ну, на мій погляд, тільки додає проблем, не вирішує їх. Так, на жаль. А чим ви займаєтесь взагалі, коли є вільна хвилина? Ну, тобто… Чи є у вас якесь хобі? Так, в мене є хобі. Я вже більше 10 років займаюся підводним полюванням. Угу. Це, ну, інше середовище, це геть інший світ. Коли ти занурюєшся у воду, серед водоростів плаваєш, шукаєш собі рибу, неважливо, знайшов, не знайшов, але оці 2-3-4 години перебування під водою, ну, як маленька відпустка, дозволяє трохи відключитись від всього. Звісно, волонтерство – це взагалі дуже важко і потрібно відволікатися і надавати собі можливість відпочити, так би мовити, щоб потім знов з силами перейти до наступних дій. Які маєте плани на майбутнє, взагалі не втомилися волонтерити? Трошки втома є. Ну, втома, як би мовити, коли ти щось робиш, ти розумієш, що це потрібно, що це потрібно суспільству, що це дає певний результат. Але коли ти не бачиш зацікавленості суспільства в тому, що ти робиш, коли ти не бачиш, ну, не те, що вдячності, мабуть, недоречно, не про вдячність річ. Річ про… Про розуміння, не... що йде війна в країні. Так, мабуть, так, про розуміння. Це, так? Ви знаєте, саме болісне, що неприємно чути і що є таким певним бар'єром, який відокремлює людей на тих, з ким я буду далі спілкуватись і з ким вже ні за яких обставин. Це звинувачення, якщо вам так хочеться воювати, чому ваші діти не на війні? Я таке чув не раз і не два. І, ну, мабуть, оце критерій. Далі з цими людьми я не бачу сенсу спілкуватися. І ви знаєте, в мене теж наступне запитання до вас. 4 роки тому, так, мотивація, виживання, перемоги, ось це було в наших людей, так? Об'єднання українців, це все зашкалювало. Зараз це, мабуть, не так все, так? І деякі люди забувають про те, що йде війна, от буквально поряд, як ми казали, 230 кілометрів від нас, від Дніпра. Яким чином нагадувати нашому суспільству, що все ж таки агресор на нашій території, що йде війна? Ну, як вважаєте, як це потрібно робити, як комунікувати з населенням? На мій погляд, все ж таки це має робити держава, це має бути як системна робота, це має бути через засоби масової інформації, через певні проєкти на загал, наприклад, як наш музей АТО, коли діточок зі школ міста і області привозять, екскурсії проводять, там «Шалені гіди» був такий проєкт, коли вони все це розповідають, і це все люди, які не прочитали, а які справді були на війні, хто як в якості волонтера, хтось в якості командира взводу. Ну, тобто люди, які справді були на війні і які можуть розповісти і відповісти на складні питання, що там справді відбувається. Ну, повторюсь, це має бути системна робота держави. Бо... Так,
системна робота держави наших взагалі. Голосів волонтерів, їх замало. От щодо волонтерства, якщо держава не бере на себе функцію системної допомоги, так і добре було б заохочувати волонтерів, хоча б якось тих людей, так які прийняли для себе таке рішення допомагати. Яке заохочення, яка допомога волонтерам від держави була б доречна? Навіть не знаю, як відповісти на таке питання. Ну, коли ми все починали, коли ми все це робили, то питання допомоги від держави не стояло, бо ми вважали, що ми маємо допомогти нашій державі на той момент. Бо, ну, на мій погляд, в 2014 році стояло питання, а чи залишиться взагалі на політичній мапі світу держава Україна. Так. Тому, якщо ми вже починаємо піднімати питання якоїсь системної програми допомоги, поощрення, українською забув слово, винагороди якоїсь для волонтерів, ну, мабуть, втрачається сенс волонтерства як добровольного бажання допомогти. Я вважаю, що суспільство, держава мають якось віддячити цим людям, які ці 5 вже з половиною років, вже 6-й пішов, кладуть багато, багато хто, на превеликий жаль, пішли з життя, бо ця напруга, це навантаження, воно дається в знаки на фізичному здоров'ї. Є багато хто, у нас в Дніпрі вже, на превеликий жаль, які пішли з життя, які, ну, просто згоріли. На жаль. На жаль. Спасибі вам велике за вашу роботу, волонтерську роботу. І спасибі за те, що прийшли до нас у студію. Нагадаю, в нашій студії був представник руху волонтерства Олег Тютюник. До зустрічі. Дякую.